Так, мій перший бойовий досвід. Перший раз виїжджав з хлопцями на бойові дії. Взагалі дуже так, непогано попрацювали. Їх бігло 4 чоловіка, група ДРГ. Вони не встигли добігти, 2 чоловіка зразу, 200. Двом вдалося втекти. Ми коригувалися за допомогою наших безпілотників, які дуже добре нам давали прямі трансляції. Ми встигли потрапити якраз іменно в окоп, там де ПК в них було сховано. І відповідно від дії міни стався розрив ПК. Як ти думаєш, Бахмут візьмуть? Ні, не зможуть вони його взяти. Це дуже велика фортеця, яку вони не зможуть взяти у зв'язку з тим, що у нас там дуже хороші райони оборони і рубежі оборони.